Коли голос скінчив оповідати історію, майстер взяв зі столу чорну скриньку, дістав з нею кульку. Світилася зсередини, а райдужні іскри мерехтіли, мінились, бігали лініями візерунків. Кулька тихо-тихо дзеленькотала і ледь помітно підскакувало. Могло навіть здатися, що вона хоче помітно кудись втекти. Ось він, справжній Роваллор у своїй повній силі. «Нормально», – сказав Андрійко, обережно беручи кульку. «У силі? А в чому полягає повна сила Роваллору?» – перепитала Марійка, додала. «Мені здається, він такий лагідний, ніби маленьке звірятко». Вона взяла його і почала тихенько колесати. Він крутнувся в руці, терся об її пальці та хіба що не муркотів. Майстер довго мовчав, підкинув дров до каміна, поворушив їх кочергою, постояв перед вікном, за яким падав сніг. Роваллор водночас і дуже проста, і незвична річ. Незвична навіть серед інших чудес. Я хочу, щоб ви взяли його, були з ним, він має звикнути до вас. За тиждень повертайтесь, і ми вирішимо його подальшу долю. Але ж за тиждень Новий рік. Думаю, що саме це той день, коли і потрібно приймати найвідповідальніші рішення, сказав майстер Гастус. Тиждень напередодні Нового року був просто дивовижний. По-перше, почались зимові канікули. По-друге, тато приніс небаченої краси ялинку. По-третє, такого раніше ніколи не було, справжня навала гостей сталась. Щодня приходили близькі і далекі родичі, друзі, знайомі, сусіди, колеги батьків і кожен з подарунками. За тиждень у кутку біля ялинки вже громадилась купа яскравих пакунків і коробок. Задоволений Андрійко розглядав і перебирав свої подарунки. А от Марійці було байдуже до подарунків. Вона ходила, ніби літала, повсякчас тримаючи Роваллор у руці. Щовечора ховала під подушку, на ранок розповідала братові свої сни. Такі неймовірні й дивовижні, що Андрійко щораз промовляв: «Нічого собі, круто, реально круто». Марійка пропонувала побути з Роваллором і Андрійкові, та той лише відмахнувся і повертався до своїх подарунків. До солдатиків, до конструкторів, до трансформерів. Та ось настав ранок 31 грудня, напрочуд тихий, ніби зачарований. Крізь хмари лилося сріблясте світло. Марійка з Андрійком вийшли у двір. «Сьогодні ми обіцяли зайти до майстра». «Навіщо? Послухати чергову казку, побачити черговий фокус. Цей Гастус 9, звичайно, прикольний мужик, але я від нього вже трохи знудився. Та цей ловар як там? Штукенція ця давно вже відремонтовано. Чого ще треба? Не піду». Марійка вмовляла брата цілий день, аж доки почало сутеніти, та коли Андрійко схопив ключку і побіг до сусіднього парку грати з хлопцями в хокей, вона махнула рукою і сама пішла до ремонту летючих чудес. «Я з ним подружилась», – з порога заявила Марійка. Справді, коли вона брала Роваллор до рук, він спітився якось по-особливому. «Це добре. Бачу, що подружилася з ним лише ти. Андрій навіть не прийшов». «Ну, не прийшов», – підтвердила Марійка. «Що ж, Роваллор завжди має лише одного хазяїна. Твій Андрій практичний хлопчик, а ти, Марійко, трохи інакша. Тому саме тобі сьогодні вирішувати долю Роваллору. А може й мою». «Як це?» – збентежено закліпала Марійка. «Передусім я поясню тобі, що саме ти тримаєш у руках», – сказав майстер до неї. У перекладі з мови ельфів Роваллор означає «крила сну» або «крила мрії». Марійка дивилась широко розплющеними очима, поки було не дуже зрозуміло. Майстер Гастус провадив далі. Колись дуже давно такі штуки робили ельфи і дарували їх дітям. Достатньо лише покласти Роваллор під подушку, і ти вночі літатимеш у вісні. Причому сон буде такий яскравий і так запам'ятається, ніби все було насправді. «Точно, в мене такі було казкові сни». «Казкові». «Сни казкові, бо й Роваллори прийшли з казкового світу. Раніше таких кульок було у вашому світі чимало. Діти впродовж століть отримували їх, настільки звикли літати у вісні, що нині дуже часто вміють це робити і без усіляких чудесних штук».
Але діти цікаві створіння. Маючи надзвичайну річ, дитина часто губить її, міняє на якийсь дріб'язок. Є навіть такі, які можуть розтрощити, аби подивитися, що там усередині. Таким от чином майже всі ровалори і зникли зі світу. Та це й рятувало дітей. Рятувало як? Ровалор – це ключ до казкового світу. З кожним разом той, хто його має, ходить до країни мрій все далі і далі. Спочатку у вісні, потім наяву, і одного разу може не повернутись. Добре, що у більшості дітей Ровалор ніколи не затримався надовго. Вони залишались у цьому світі, навіть не здогадувались, яка можливість була в них у руках. Але все ж таки зрідка траплялись і такі, що залишали Ровалор собі назавжди. І тоді вони... Майстер Гастус раптово замовк. Що тоді? Майстер не відповів. Марійка ж зачудовано розглядала кульку на своїй долоні, ніби щойно її вперше вгледіла. І раптом зрозуміла, уявила, побачила, яку неймовірну силу, яку дивовижну можливість вона тримає зараз у руці. Він продовжив. Майже кожен справжній чарівник має такого ключа до казкового світу. Має Ровалор. Це дозволяє мандрувати між світами, цим, де живете ви, звичайні люди, і казковим. Ельфи, феї, відьми, дракони, Ровалор – це ключ. На жаль, свій я колись втратив, тому багато-багато років тиняюсь вашим світом, не маючи можливості повернутись додому. Я навіть вже й не сподівався, що колись знову зустріну Ровалора, але ж ось тут він, і він твій. Ти, Марійко, маєш дивовижну можливість. З Ровалором ти можеш піти стежками казки кожного дня все далі й далі. Чесно тебе попереджу, казки бувають не лише добрі. Часто вони страшні, в них зустрінеш лиходіїв, чудовиськ, але з Ровалором ти можеш стати великою чарівницею. Ти можеш владарювати над цими істотами. Впродовж століть ти можеш мандрувати світами, переписувати будь-які казки на свій розсуд. Ти можеш? Ні! Скрикнула Марійка. Досить, ні! Вона надто яскраво уявила всі ці дивовижні казкові світи. Вона дуже ясно побачила заплутані хитросплетіння казок, міфів, легенд. Вона зазирнула в очі всіх чудернацьких істот, яких тільки може намалювати уява. Але раптом з тим Марійка побачила маму, тата, братика, дідуся з бабусею, всіх родичів, однокласників, друзів, і вмить зрозуміла, що не проміняє їх на жодні казки світу. «Ні!» – твердо сказала Марійка і простягнула кульку майстру. Ровалор стрепенувся, задзищав, мов бджола, що хоче вжалити, та майстер швиденько підхопив і вкинув у велику скляну банку, накрив долонею. Ровалор заметався у банці, з нього посипались іскри, ще трохи і банка лусне. Заспокойся, сміявся майстер, притискаючи банку до себе. Годі вже. Ровалор таки потроху стих, подеколи ще стріпуючись та пускаючи сердиту іскру. Майстер обернувся до Марійки, вона побачила в його очах невимовну вдячність. Ти прийняла надзвичайно відповідальне та мудре рішення, Марійко. Цим вчинком ти, можливо, як ніхто інший, вплинеш на усі казкові світи. Адже за всі ці довгі роки, поки я там був відсутній, у казках багато чого зламалось. І скільки тепер треба всього там полагодити? Майстер підморгнув Марійці і засміявся. Марійка весело засміялась у відповідь. Тепер Гастус поспішав. Він дуже хотів встигнути до Нового року. Почав з приладів та інструментів, розставлених на полицях. Знімав їх, складав у коробки, розпихав по шухлядах. Марійка як могла допомагала. Потім майстер дістав жмут мотузок і став закріплювати книжки. Потрібно було пропускати мотузку крізь отвори в книжкових полицях і туго напинати, щоб жодної книжки не можна було витягти. Коли всі полиці були затягнуті мотузками, Марійка сказала: «Я бачу, що шлях додому вам буде непростий». «Дуже непростий», – підтвердив майстер, дістав коробку з шурупами і заходився прикручувати ніжки столу. «Як на кораблі», – усміхнулась Марійка, оглядаючи кімнату, раптом її погляд натрапив на чайника з драконами, який самотньо стояв на столі. «Чайник!» – вигукнула Марійка.
Майстер ляснув себе по лобу, вихлюпнув чашки чаю у камін, ретельно обгорнув самоналивальний чайник рушниками і запакував у коробку. Потім сховав чашки і, схоже, залишився вдоволеним. «Присядьмо на дорогу». На пригвинченому стільці сидіти Марійці було не дуже зручно. Вона спробувала посунути його, та стілець не рухався. «Мені час іти?» «Не зараз. Я ніколи цього не робив, але хочу ще трішечки вас покатати». «Нас?» «Так», – усміхнувся майстер і показав у вікно. Двором шкутильгав Андрійко, весь вивалений у снігу з ключкою на плечі. «Привіт! Ну що тут у вас?» – діловито запитав він, обтрушуючись на порозі. «Летимо». «Куди?» «У Новий рік», – засміялась Марійка. Майстер, а за ним і діти піднялись гвинтовими сходами до башточки під дахом. Тепер замість дзеркальної миски просто по центру кімнатки було встановлене велике стернове колесо. Вікна на 4 сторони світу були розчинені навстіж. Майстер Гастус взяв револьвер, поклав маленьку заглибину на штурвалі. «Поїхали!» – сказав він, беручись за штурвал. Андрійко та Марійка відчули, як підлога під ними хитнулась. Вони вхопились за підвіконня, будиночок заскрипів, немов би стискаючись і намагаючись прослизнути з-поміж стін сусідніх будинків, та став стиха підніматись угору. Засніжені дерева за вікнами поплинули донизу, а потім і зовсім щезли. «Оце маєш! Круто!» – висунув голову з вікна Андрійко. «Ми насправді летимо», – прошепотіла Марійка. Внизу пропливали знайомі вулиці, дахи будівель. Проїжджаючи, блимали фарами маленькі авто, сновигали крихітні фігурки людей. Ремонт чудес піднявся високо над містом під самі хмари й повільно окреслив у небі коло та на якусь хвильку знову опустився до їхнього двору. «Мені час», – сказав майстер і міцно потиснув кожному руку. «Дякую вам». «Легкої дороги», – сказала Марійка. «Попутного вітру», – сказав Андрійко. «Та я не прощаюсь. Ви можете прилітати до мене у снах». Майстер Гастус дав кожному по носі легенько щігля і стиха засміявся. Андрійко та Марійка швидко збігли драбиною донизу, опинились прямо на балконі своєї квартири. Крізь скло було видно, як мама накриває святковий стіл. Діти обернулись і встигли ще помітити, як дипломований, сертифікований, ну і різне всяке таке інше, єдиний у світі спеціаліст із ремонту чарівних, магічних і просто чудесних речей майстер Гастус 9 помахав їм з вікна рукою, потім драбина тихо прибралась і будиночок швидко полинув угору. А з неба усе падав і падав казковий сніг.